Співробітники управління боротьби з торгівлею людьми провели черговий рейд у місцях роботи повій. Вони доправили до поліцейського відділку 15 жінок для профілактичних бесід. Зазначу, що протягом цього року в Одесі поставлено на облік 99 громадян і складено 108 протоколів за заняття проституцією. Займаюся, тому що у мене троє діток, мені їх треба прокормити як-то. У мене безвихідне положення, мені ніхто не допомагає. Сама по возможности зарабатываю таким путем деньги. Я пыталась устроиться на привоз, но за 100 гривен детей не прокормишь. Не оденешь, не обоишь и в школу не поведешь без вещей детей. За школу надо платить, зато надо платить, за все надо платить. Я полтора месяца уже работаю в интимной сфере. Почему? Потому что мне нужны деньги, чтобы прокормить свою семью. Я по профессии повар и выхожу в интимную сферу работать, потому что не могу себе найти работу по своей профессии повара. За заняття проституцією дівчатам загрожує адміністративна відповідальність і штраф до 250 гривень. В Україні за заняття проституцією предусмотрена адміністративна відповідальність. Штрафи від 180 до 250 гривень. Із-за того, що штрафи маленькі, дівчатки в основному возвращаются на улицы и продолжают заниматься тем же самым. Наш упор как управление в основном это на проведение профилактической беседы, а не допущение занятия в дальнейшем проституцией.